принесли фото, квіти та запалили лампадки. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих через ракетну атаку РФ 14 січня минулого року. Тоді внаслідок удару по багатоповерхівці на Перемозі загинуло 46 людей, ще 80 отримали поранення. До 118-го будинку квіти поклала і місцева жителька Наталя Глинська. Каже, рік тому тут загинув її учень Олексій Зеленський та його однорічний син. Ну, ми всі у скорботі, тому що вже не повернути ні його маленького синочка. Його жінка врятувалась через 20 годин після того, як це скоїлося. Її винесли зовсім без одягу, вони ж були вдома, мабуть, було тепло. І так 20 годин жінка трималася і вижила. Квартира Інни Харченко у вцілілому під'їзді будинку, в який влучила ракета РФ. Жінка розповідає, під час удару була вдома. З дивана мене викинула аж к вхідній двері. Тобто я очнулась, лежу лицом на полу. А потім вже починаєш бачити цю всю картину і розуміти, що ні, це ж сон, мабуть. Ти ж на дивані лежала, це сон. Вибуховою хвилею в її оселі вибуло вікна та двері. Ремонтні роботи тривають, розповідає жінка. У цьому будинку Інна мешкає майже 50 років. Тому, каже, була знайома з багатьма сусідами. Є такі, що ми дружили. От бабушка в нас тут жила, така була ентузіастка двора. Вона погибла. Ну, от, нічого, от пусте місце залишилось. Дівчинка тут, да, от стояла з ванною. Вона залишилась жива, всі у неї погибли, а вона, так як вона була в ванній кімнаті, вона от в ванній залишилась жива. Того дня Артем разом з родиною святкував у бабусі в цьому будинку старий Новий рік. Каже, за півгодини до вибуху пішов на роботу. Вона мені телефонує, коли чує кожен вибух. Тоді написала, що на Дніпро летить ракета. І вона мені телефонує, я почув вибух, і вона мені, ну, я думаю, просто спитає, де що, а каже, що Тьома, у нас вилетіли вікна і впав будинок. Я забіг, і я пам'ятаю, що я перевіряв стіни, щоб по них не йшли тріщини, і коли відчинив двері, моя перша думка була, ну, двері не просіли, отже під'їзд стоїть. Жінка не травмувалася, бо встигла вийти у коридор, каже Артем. Згодом чоловік дізнався, що у зруйнованому під'їзді загинув його 17-річний друг Максим. Він був товариський, він був такий компанійський хлопець. Тут загинуло дуже багато людей, мої знайомі або мої друзі, з якими ми чи гуляли, чи грали у футбол. І потім, коли дивився фотографії, дивився репортажі звідси, я вже бачив, що постраждало стільки моїх знайомих. Після ракетного удару РФ мешканцям будинку допомагав волонтер Сергій Петровський. Каже, привозили плівку та ОСБ-плити для вікон, роздавали ковдри. Сергій розповідає, у цьому будинку тоді мешкав його колега. Це була темна ніч, дуже холодна. Я пам'ятаю, що коли наша команда тут приїхала, було дуже все емоційне. Люди плакали. Ковдри, які ми надали, були якраз тут момент дуже необхідні. Люди замерзали, було дуже страшно. У березні, за інформацією міськради, тут розпочнуть демонтаж зруйнованих під'їздів. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.